Всім привіт, всім доброго раночку. Як обіцяла сьогодні. Вчора працювала цілий день, а сьогодні у мене, наче типу, вже вихідний. От, ну, доробили у мене вчора балкон. Доробили, мабуть, робили вчора десь години до п'ятої чи до півп'ятої, десь так. А я працювала вже аж до вечора, пів-восьми я вже закінчила працювати, і тоді ще хоч трішки попідмітала і помила поли, тому що, знаєте, мені не подобається, хоча я в тапочках хожу, але ж ото пісок оцей шелестить, то поприбирала вже вчора ото до ночі, от, та вже тоді спати лягла. Ну що, покажу вам зараз балкон. Ось. Глянемо. І якраз так повезло, сьогодні на вулиці дощик, і вони вчора якраз все це діло закінчили. Зробила камеру широкоформатну, щоб видніше було. Ну, це так. О, дощик тарабанить по криші. Нова криша в мене. Бачите, вони мені все-все задули піною скрізь. Тут я вікно від сусіда зробила непрозоре, тому що там такий алкашок у мене живе, він може і голий виходить, і все, тому я закрилась від нього, щоб я його не бачила. От. Все працює. Тут скрізь теж у мене балкон під наклоном. Ось він мені показував. Тут бачите, як немає відстані, а сюди пішло на увеличення, от на таке. От, і тут були оце отакецькі дірки на вулицю, то все мені піною залили. Ну, от сьогодні мені це все прибирати. Сьогодні мені все, ну, хорошо, хоч такі полочки поки залишили. А тоді вже, як буде робитися балкон, обшивка зсередини, то тоді вже буде це все перероблятися, звісно. Це все викидатися. Ну, хоч зараз хоч щось буде мені повиносити. Все прекрасно працює. От. Краса тепер у мене. От. І дощик іде. Туман у нас сьогодні, невеличкий дощик. Єдине, що немає ж у мене тепер тут полочок, знаєте, куди й квіти поставити. Ну, це щось таке. Знаєте, теж у мене скрізь квіти були стояли, а це тепер виходить тільки отут трошки можна буде поставити. Ну, значить, не буде на літо ніяких ні помідорів, ні огірків, нічого, тому нічого. Ну, не буду нічого робити, бо немає куди що ставити. У всякому случаю, поки все це не доробиться. А і тут я ще зробила віконце відкривне. Бачите, в мене тут вікно відкривається, щоб був доступ до обслуговування кондиціонеру. Тому що мені, коли його вішали через це вікно, от, і мені прийшлося робити і тут віконце, от, для того, щоб був доступ. Ну і з другої сторони, знаєте, коли влітку жарко, то можна робити сквознячок. Там це вікно відкривати, і воно буде продуватися. Ой, так. Так що мене чекає сьогодні велике прибирання. Ну, я щось не впевнена, що я за день все зроблю, тому що пилюки дуже багато. І я хочу, це треба і тюль зняти, і по верхам полазити, поприбирати там пилюку, то не знаю, коротше, що я сьогодні встигну. Ну, в общем, зараз поп'ю кави, заряджуся енергією. О, я, до речі, почала каву по-новому собі заварювати. Зараз вам покажу. У мене ж є електротурочка, ну ви бачите, да, всі. І раніше я просто каву заливала. А тепер я заварюю тут як положено. І ви знаєте, так мені сподобалось набагато краще. Ось водичка у мене закипіла. Я чекаю, поки вона перестає булькати. Ось, бачите, все. Ось вона перестала булькати. І тепер я сюди додаю каву.
І от вона в мене стоїть тут 3-4-5 хвилин, заварюється, і вона така чудова виходить. Заварюю свою улюблену каву. Гватемала дуже смачна теж. І ви знаєте, я запримітила, що в такому способі заварювання вона по-іншому відкривається. Може тому, що там, знаєте, оцей нагрівальний елемент, він гарячий, і вона більш віддає якогось смаку, ну вона інша на смак виходить. І мені оце так сподобалось, що я оце тепер так тільки і заварюю. І другий плюс в тому, що я потім беру просто ситечко, перецідила, і у мене немає цього зерна, знаєте, тому що ну, завжди все одно від помолу щось зверху буде плавати. От, а в такому вигляді нема нічого. Чиста кава, все смачна. Тому зараз п'ю каву. Альона повинна приїхати працювати, в неї там одна клієнтка. В общем, п'ю каву і починаю. Не знаю що, мабуть, з балкону. Спочатку мені треба прибрати все на балконі. Потім повиносити все, що я занесла оттуда, а потім уже я буду прибирати, починати з кімнати. От. І теж тепер у мене краса, в мене не тече криша, бо то в мене вже ж та стара криша, вона вже, ну, уявляєте, їй вже скільки, років 40 було, не менше. І вона вже там і протікала, і в мене завжди на балконі мокро було. От, а тепер у мене сухо, краса, а ще мені треба перебрати отам, отой здоровецький ящик, що я занесла з балкону, там теж все таке кухонне, треба перебрати його, що там може ще таке, що ну, пригодиться, а що не пригодиться, все на мусорку викинуть. Ну, в общем, роботи вистачає. Так що п'ю каву і потім буду працювати, бо завтра мені не буде коли, завтра папу в больницю, в лікарню я ложу зранку, а після обіду буду працювати. Ну, в общем, це таке. Відпочиваю тільки вночі. Ну, це й добре. Рух – це наше здоров'я. Так, все. Зустрінемося пізніше. У мене вже Альона приїхала. Привіт. Привезла щось новеньке. Ні, не новеньке, все ж те саме. Просто ж саме? Розбита кришечка. А, кришечку розбиту, що я розбила. І він, вона... який продався, і все. А. Новенько нічого, це може серед неділі. Ні, ну новенький, що ж піон, я ж кажу. А, ну піон, да. А, і ще ж я, бачиш, зробила такі штучки. У мене на кожній такі свічечки, ну, із отаких от буде. От така. А, лаванда. Да. Ох, він і пахне оцей півонія, прям вообще. А нові свічки вже скоро привезу в своєму гіпсовому кашпо. Дуже, дуже пахуче оцей аромат півонія. У нас сусідка взяла з 4-го поверга собі і просто поставила в ванну, і приходить і каже, він так пахне на всю ванну кімнату, от для того, щоб просто був аромат. Вона її навіть не палить. Ой, дуже пахуче оце лаванда. Не лаванда. Ту, лаванда. Читаю лаванда названня. Півонія. Півонія. Дуже пахуча. Готовий подарунок на 8 березня. Представляєш, як красиво було, да, коробку. Так, оця краса. І в коробці така свічка, наборчик, під них підставочки, кудись поставить просто. А пахнеш як? Так. О, це хороша буде мені накривашечка, бо вони мені всі пахтять тут. І кокосик ще є. Так що кому потрібно, посилання дам Альоні інстаграм, сторінку. Ось новинка все буде, зараз покажу. То я дам посилання, буде, може комусь на 8 березня, на подаруночок. Ось дивіться, яка краса. 370 гривень отака коштує. А оця скільки, Альона? Оце наборчик. Ой, та це взагалі 170 гривень. 170 гривень такий наборчик ось із трьох свічок. Отакі ось 350. Отакі. Ось великі. Ти ж кажеш, що оце ж...
Тут а, дерев'яний це... гніт, який да, буде тріскотіти, як полум'я. І вона ж буде горіти дуже довго. Надовго її вистачає отака. Це чиста бавовна, свіжий такий аромат. І є ще банановий хліб. Банановий хліб, це яке? Це пальмова чи яка вона? Так, да, пальмовий, пальмовий віск. Він, бачите, який? Він як сніжинки. От такий, як наче морозом помальовані. Оцей дуже шикарний аромат. Я вже таку спалила ось одну. То це просто затишними вечорами, коли сиди, знаєте, ввечері, оце запалиш свічку, оцей гнотик тріскотить, наче в каміні. І аромат такий, ну, я вам не можу передати. Це дуже смачний аромат. Він, навіть я не можу сказати, який круче. Це да. Магнолія, магнолія теж цей. Дуже класний. Цей дуже класний. Бавовна просто от хто любить свіжі аромати. Ну, люблю. Дивися, яке я зробила кашпо. Ух ти, яке сердечко. Да. Ось, бачиш, кришечка карифльона, да. І оце сюди буду заливати свічку, вона буде недорога, тому що там буде там невеликий об'єм воску, і вони будуть в двох кольорах, червона і біла, вже дома готові. Дуже класно, дивися. Да. І дуже красиво виглядає... Ой, розова нека теж. Да, розова, це пробувала, але вона некрасива. Дуже гарно виглядає отаку і підставочку. А. Отаку, зараз я... Ось. А, ну це з цією свічкою теж красиво. Блін, зараз. О, отака підставочка в формі сердечка. І туди, якщо... Ось тут відео. У мене... Взагалі це все ви можете дивитись в мене в інстаграмі. Да, там в сторіс я кожен день викладаю. І ось така кашпо, виходить, підставочка красиво. В формі сердечка і шкатулочка в формі сердечка. Це такий подарунок на 8 березня. А в свічку ж можна ще додати таємний напис. Ну, да. І людина, якій даруєш з коханням, підпалить, а там ще через 30 хвилин проявиться так, що, напис. Так що це так. Дивіться, кому треба. Я дам посилання на Альонину сторіночку. Якщо посилання буде, ви заходьте в до Альони в інстаграм на сторіночку, підписуйтесь, дивіться, в неї постійно якісь новиночки, а є ще... свічки під замовлення, якщо ви захочете, якщо вам та, допустимо, дорога, ви можете замовити меншим об'ємом, вона буде дешевша. От, і ну, кольори різні. Різні кольори так. Є, так що тут можна, знаєте... А скоро ще фантазії. Будуть, вчора тільки прийшла нова форма, і я буду робити... Підсвічники із гіпсу, красиві, там такі, от як сердечко те бабло, і в такому ж стилі підсвічник, тобто, щоб можна було набором купити. А то я бачила в тебе, типа свічка така бабл красива теж. Свічка бабл, ні. Та я бачила в цьому, в тіктокі. Давай відкриємо тік-ток. Я вчора бачила буквально. То не свічка, то підставка теж кругла бабл. Я виставила новенька. Я це вже серію збираю. Підставочок бабл. Ось. А, оця, оце. Сердечка. Да, це теж новинка. Да, я ж кажу, така да. Типу бабл. Ну, типу бабл, яка, да. Теж яка свічка. Я просто, я й не знала, що вона в тебе є. Я тільки зробила, це новинка. Я тобі її теж привезу. Зараз, де вона в мене? Так, що я кому треба. Чудовий подарунок. Ну, ой. Ось ось така, бачите, яка прикольна вона в виді сердечка. Якщо видно, так видно. Ось. Можна також з нашою підставочкою, дуже гарно виглядає. Також ароматизована, пахне на всю кімнату. Да. Так що, добро пожаловать. Все, пішли робити каву. Ну що ж, треба починати. Так, вділася, ну не знаю, буду надіятися, що я не змерзну. От, і треба мені зразу повідривати оці всі пленки, почати з цього, бо я їх тоді, як вони розплавляться тут, то я їх тоді не познімаю. Так що починаю працювати. Починаю щось робити. О. А зараз вони ось прекрасно всі відходять.
В общем, все, работаю. Балкончик мій готовий, я його поприбирала, все, і поли навіть помила, все тут більш-менш чистенько. Відкрила вікно, думаю, може так скоріше воно просохне, хоча на вулиці сиро, тому що далі я ж не можу нічого не заносити, поки тут не висохнуть поли. В общем, чекаю, поки поли мої посохнуть. Бачите, небо затягнуте сьогодні. Сонечка, мабуть, не буде. Дощик наче скінчився, немає наче. Чому це так? Вже я щось так, знаєте, поки те все робила і глянула, а, попила чаю ще, щоб одігрітися після того балкону, то щось аж підмерзла. А тут уже дивлюся, а часу вже 15 минут, 15 хвилин першої. От. Я вона там закінчує працювати. Кажу, будеш зі мною, говорю, снідати? Вона, ну давай, спочатку не хотіла. От, то я зараз готую нам сніданок. А на сніданок у нас буде зараз яєчниця із сиром, яку обично цю я роблю. І квашена капусточка. Все, останню викинула, пора квасити капусту. А я квашену капусточку зроблю зараз. Я вчора відкривала, чи коли це, чи позавчора відкривала огірочки, ті, що я робила собі з кетчупом. Тому що я ж салат відкривала з язичками. І зараз сюди додам, так, вилазьте. Зараз сюди додам огірочків і тоді зроблю яєчницю. Ще в мене є ковбаса досі варена, ту, що я робила, варіночка. Ну, от зараз з Альоною і поснідаємо. Якраз поки я приготую, то це вже буде, там, дощ опять почався. Буде вже там почти що час дня. От. Бо Альона їсть із часу дня. Я так не притримуюся там конкретно, знаєте, я можу вже 12, після 12, там, коли як у мене виходить. Бо буває ж таке, що я там працюю, і в мене не виходить там в певний час. О, все оце так. Помащу оливковою олійкою. Ой, треба вже купляти, бо щось кінчається. От, оливкою олійкою помащу, та і буду готувати яєчню. Все. А тоді поснідаємо. І далі. Ні, як поли не висохнуть на балконі, бо воно ж вологість. І ось дивлюся, знову ось дощ. От, хай вони хоч трішки підсохнуть, ті поли. Та й буду тоді. Та й буду тоді переносити все на балкон. А воно ж уже все перетираєш, перемиваєш.
чому це таке. Це ще знайшла баночку дома смальцю, сама топила, що є у мене. От. Так що роблю сніданок. Все, в мене вже все готове. Такі омлітик я сьогодні зробила з сиром. У мене курочка тушена, ось салатик. Так що курочка тушена, да, тушена курочка. Так що нам приємного смакування, ми будемо снідати. Альона вже поїхала. Якраз ми тільки доїдали з нею, коли позвонив Саша. В общем, у нас у Дениса була така проблема. В нього став наривати, ну, пальчик на ручки. Прямо тут, знаєте, і ну, таке, типу, як панаріцей. І оце ми цілий тиждень боролися всякими мазями, парили, там все робили, але воно все одно там нарив такий, і щось з того пальця стало вилазити таке. Ну і коротше, Саша сьогодні, оце сьогодні в Дениса академія комп'ютерна зранку. І оце ж Саша його забрав і повіз до лікаря, до хірурга. Ой, і Дені там, ну, вже, мабуть, зробили, знімали ногтик. І я не знаю, чи вони там просвітили, чи що. Ну, сказали, що десь отут, я так поняла, під, ну, де матрікс, і що там лопнув нігтик його. І із-за цього відбувається цей запальний процес. То Альона бігом забралася, поїхала туди. Ну, коротше, не знаю, це бідна дитина. Саша сказав, що поки йому обкололи той палець, він у нього вже дуже, звісно, болів. І поки обкололи той палець, і що він там так кричав, що він каже, слава Богу, ну, Альоні сказав, що ти не чула це. У Альони зразу і апетит пропав, вона її прямо всю аж колотить почало. Ну, знаєте, дитина ж все-таки своя. Я сама оце тепер сижу і сама не своя. Оце, понимаєте, щось роблю і думаю, що як він там бідненький, що там. Ой, бідна дитина. То вже чекаю це. Кажу, Альоні, ти мені тоді подзвони, хоч скажи. Представляєте, це зривати по-живому нігтика. Я не уявляю, як він там бідний це все пережив. Ой. А я сижу, розбираюся з оцим ящиком, що я винесла з балкона оцей ящик. І то чого тут тільки немає. Це страшне щось. Чого тільки немає. І сижу і не знаю, що робити. Оце я знайшла отакі дві баночки. Колись вони в мене були отакі, знаєте, для сипучих. Думаю, мабуть, залишу собі ось відмити їх і туди ж можна щось накладати. От. Ну, це таке, тут, знаєте, все моє. Це моє таке. Ось знайшла токмачечку, взагалі нова для картоплі. Нова взагалі, не користована ще. Знайшла від старого, блендера. Блендер згорів, а ця штука, насадка залишилась. Викину, на що вона потрібна. Це зразу тут сижу, це перебираю. Все, що на сміття, то все зразу викидаю. Ось я знайшла таку штучку, теж нова штучка, це, знаєте, убирати волоси, в общем, чисту одежу. Вона прикольна, ця штучка, тому що вона без змінних оцих файлів, вона тут така, типу, як наче розова така і м'якенька, і вона миється просто під водою. Кому треба, вишлю, якщо треба. В кого кицьки? Це я купляла, коли в мене кицька була. Але так, я так дивлюся, щось я ні разу не користувалась, вона нова. Нова. Так що кому треба, пишіть. Я вишлю. Ось така штучка. От. Вона подала. Ось якесь блюдо. І оце, знаєте, таке, наче і викинуть, шкода. Кому треба, пишіть. От. Чи думаю, чи може там Альоні на дачу буде. Одмити її на дачу. Ось така сіточка в раковин. Ну, коротше, оце таке, понімаєте, оце в мене тут повний ящик. Ну, оце ось я знайшла чашечку. Чашечка мені подобається, але вона надбита, тому це мусорка. Друшляк знайшла без ручки. Отпала ручка, теж на мусорку. Оце чому воно мені тут буде стояти? Все оце піде на
мусорку. Ой. Тарілки якісь теж ось побиті. Старі ще, знаєте, це вже цим тарілкам, як мені, мабуть, якщо не більше. Теж всі лопнуті. Теж це все піде на сміття. В общем, оце таким займаюся, перебираю оце все. О, ще одна баночка. Ось. Під чай, бачите, чай. Ще одна баночка знайшлася така. В общем, оце сижу, перебираю. Якісь лоточки. Ось хороший лоточок такий. Оце сижу, перебираю, що нормальне, що ненормальне. Ну, ось баночки з Гербалайфа колись пила. А вони зручні, ці банки, для сипучих теж. Я їх оце пообдираю, ці штуки, і для сипучих використовую. Вони зручні, вони величенькі, закручуються хорошо. Дві баночки. В общем, оце сижу, тут граюся. Майже, поли майже там вичахли, ось бутилки теж. Ну, на що воно? І соку, вони без закруток, ну, не нужні. Теж повикидати. Оце таке. Ой, значить, бутилка хороша, ну, нема ж закруток, тому що і все. Боже, це тут, це в мене така супниця там красива є. Ну, це таке, сижу, оце граюся і розбираюся. Все, які баночки теж гарні, опа, знаходила. Щось повимиваю сюди щось, а то в мене нема куди каву класти. Ось буде куди класти. Так, Альона дзвонить. Все, вже це Альона позвонила, в общем, що приїхала додому, якраз воно і Саша приїхав з Дєнюка. Іде, плаче бідний. Ой, кажу, чи я зараз буду плакати разом з ним. Намучився, і в нього і в школу не треба ходити. В общем, освобождення від школи, від фізкультури, від всього. Ну, коротше, кажу, говорю, пізніше мені перезвониш, що там. Ой, господи, аж серце болить за дитину. Так, ну що, оце тільки, ой, я навіть не знаю, скільки зараз годин, мабуть, вже години три, я навіть не знаю. Я тільки розібралася це повністю з балконом, тому що то те, то там помив, то те це страшне щось. Повиносила всі свої ось вазони до весни, ті, що чекають, і я розумію, що мені їх не буде просто де ставити. Ось так поприбирала тут, так більш-менш чистенько. Ну, оце ж цю тумбочку, це треба мені ще вивезти до батьків, тоді буде трішки більше місця. Ну, бачите, скільки горшків, цвітів. Ну, в общем, так, що могла, те все поскладала. Навіть помила попільничку, це в мене тут клієнтки, ті, що смалять. А дома, а тепер оце треба приступати до кімнати. Треба приступати до кімнати. Хочу ще й отам повитирати пилюку всі. Треба, мабуть, отой пінопласт із пральної машини, мабуть, треба викинути. Хоч і кажуть, що не можна викидати рік, так, поки, бо хтось знав, мало ли що, вдруг, ну, гарантійний період. Але я думаю, все буде добре. А воно там ото лежить, мене ж його нема куди тут складати. Фух, ой, щось забула повиносити, теж ось ці всякі железки, уголочки, десь треба його примостити. От. Я вже, чесно говоря, втомилась. Треба, мабуть, зробити собі каву, посидіти, відпочити, трошки попити каву, а тоді приступати далі за кімнату. Thank you.
кажу, це бачите, я скільки, оце буквально балкон і кімната, майже весь день. Фух, я вже помила і верхавців, і знаєте, я колись оттуда була впала, з отої конструкції стул і табуретка, як я оце отак от лажу, і я колись була впала, була зламала палець. І тепер у мене такий страх, оце, кожен раз як туди лізти, ну інколи ж треба там пилюки поганять теж, коль уже таке діло, і тут, знаєте, вже генеральна уборка. Тюль теж зняла. Вона зараз переться разом із тою, що я з балкона, в общем, дві тюлі. Фух. У мене, в принципі, залишилось тут в кімнаті, ну, тут ось знизу пиль довитирать і поли помить, і все. І тут у мене вже порядок. А я вже втомилася. От. Але ж навіть і не знаю, що йти мені, може, хоч в кабінеті ще трохи. Ну, в общем, ще там сміття стоїть, треба винести, там цілий мішок великий, і там, коротше, короб отой великий з балкона. І оце ще, думаю, винести теж таки на мусорку. В общем, ще роботи вистачає. Ну, зараз повимиваю поли скрізь, просто щоб чисто було, щоб ходити було чисто. Дорожки ще лежить, поки не буду сюди. От, повимиваю поли, мабуть, і повиношу сміття. А вже тоді, а там ще на кухні мене там таке теж, то, що порозбирала, там перемивати, передраювати. Коротше, дурдом. Фух, оце сіла з вами хоч 2 хвилини побалакати і відпочити, і далі зараз працювати. Ну, що робити? Зато буде чисто, порядок. От, в общем, оце так. Все, далі. Я далі працювати. Все, на сьогодні я завершила прибирання, бо я вже аж підвтомилася. Ну, зараз вже майже 7 годин вечора. Помила я скрізь підлогу, повимивала. Там у мене зараз ще допираються тюлі. І хотіла тут роз'яснити одне питання. Я не з претензіями ніякими, нічого, але ж було в мене таке від Тамара, було таке тут, воно навіть і не питання, а типу коментар. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в нас де сміття, і стоять такі таблички, що складування великогабаритного сміття заборонено, а що ми за нього платимо. От. І от вона мені прислала такий коментар. Ви платите за пакет сміття, а не габарит вивозять за свої гроші. Шукайте адреси, бо безкоштовні площадки і туди несіть. Знаєте, мені просто не подобається, коли з мене роблять отаку, типа, дурочку. А то я не знаю, що я кажу. Може, ви платите тільки і за пакет сміття, а ми в Черкасах платимо у нас 2 квитанції за пакет сміття і за вивіз, окрема квитанція ми платимо за вивіз великого, габаритного і будівного цього сміття. Ось я вам показую квитанцію. І якщо ви дуже уважно прочитаєте, ось, зараз по-другому. Ось, бачите, вивезення побутових відходів, і в кавичках, великогабаритних та ремонтних. Ось ми платимо 13,20 кожен місяць. Це друга квитанція. От, я розумію, що якби, може, скрізь по Україні такого і немає. Але в нас уже декілька років є оце така послуга. Раніше в нас не було її. Раніше ми теж платили тільки за вивіз пакет сміття. Але потім нас зробили вивіз великого габариту. Та що таке? Люди бастували тут у нас. Деякі досі не платять. По декілька років не платять. От, але я платила все время.
Але я все ну, платила все время, всі оці роки я платила. Хоча ж ти ж не робиш ремонт кожен місяць, так, що ти його туди виносиш. От, ну, це так. А люди мені тут починають писати, такі, знаєте, роблять з мене таку типу дурочку, що я не знаю, що я тут морозю. Якщо вже я щось кажу, то значить я це знаю. От, і якби ви перед тим, як писати щось теж мені, то подумайте, чого я так сказала. От, а то я дожила до своїх років, і я б не знала, да, що треба замовляти машину. Ну, просто, що є в нас така послуга. От мені цікаво, чому там написано, що великогабарит не можна туди загружати. От у мене в дворі оця ж нова якість, яка оце в нас і займається оцим всім. Тут був раніше ЖЕК у нас, а тепер тут оце ж така компанія комунальна «Нова якість». От мені треба просто зайти в них тоді і спитати, чого це так. А я зайду, зайду і спитаю, тільки хай трошки буду свободніша, бо щось зараз, щось я так трохи підзагналася. Завтра ось зранку, з самого-самого ранку, треба ж папу покласти в лікарню. Тоді прибіжу, працюю, тоді треба далі, тому що далі прибирати, тому що я так, знаєте, це з кімнату я капітально поприбирала. А от свій кабінет там, то я тільки, ну, поли протерла. Ну, там якби і не так, що грязно, але все одно я тільки поли промила, а хочу там теж таку генералочку зробити. І полочки всі поперетирати, в общем, так. От, і кое-що там на кухню повиносила, там треба трошки, ну, в общем, треба все довести, якби, до ума. І тоді вже ж покладу дорожки. Я ще хочу, і в мене в коридорі лежить така дорожка коврова, вона світла, ну, світла-світла. От, і думаю, як би мені її постирати у ванні. Я її так часто стираю у ванні, то думаю, може ще якось би це зробити. О, ну, буду, в общем, дивитися і по роботі, в общем, і по своїй загруженості. Ну, тому що ось Альона візьме з Денісом, візьме, бо його і від школи, від, ну, це ж відсторонили і все, і він буде поки що вдома. Бо це ж він ще й права рука, що він нічого не може робити, розумієте? Він там вдіться сам дитина, ну йому ж важко, бо воно болить дуже. І це завтра вона на 7 ранку їде на перев'язку вже з ним, я уявляю, що це буде. От. І каже, сьогодні я дзвонила, говорю, що там, як він? А вона каже, ну коли йому, звісно, робили, його палець накололи, він був під анестезією, він не відчував нічого. А потім, коли це стало вдома все відходити, він каже, просто орав, каже, 2 години він орав, дитина від болі орала. О, тоді вже, каже, я дала йому нурофен, та він трохи заспокоївся, трохи нурофен почав діяти, знеболювати його трошки. От, а завтра перев'язка. Ви уявляєте, це тут ніхоть зняли, тут одне м'ясо, і вони оце приклали оце там, ну, ту пов'язку, і завтра це все будуть оддирати. Мені прямо страшно про це говорити. Не то, що це страшне. І лікар сказав, хірург же ж подивився, і він спочатку його розрізав пальчик і думав, може, ну, щоб не знімати ногтя, щоб, ну, може, щось так можна було просто, якби там був якийсь там, типа як панаріці, знаєте, щось таке, то він би почистив, може, те і все. Але він сказав, що ніхоть лопнутий був отут, деформується нігтик, і він там був зломаний. Причому так зломаний, що, каже, це могло б бути тільки при ударі. От, а Деня каже, що я наче ніде не вдарявся. Я кажу Альоні, так, кажу, знаєш, він мог десь там рукою ментильнути, там десь стукнутися, а тобі, ой, так, пройшло, там переболіло, та й все. О, ну, в общем, це таке. Таке наробив собі такого лиха, страшне, бідна дитина. От, і завтра вона на роботу ще вийде день, якби, а він побуде у мами моєї, можливо, я потім його до себе заберу, бо з утра ж я буду, батька ложить в лікарню. От, а потім уже Альона напише заявлення на відпуск і буде з ним до кінця тижня, буде з ним вдома.
О, а там буде видно, як воно, бо в нього слідуючий понеділок, наче там 26 числа, в нього ще день народження, він хотів піти в школу, щоб його привітали. А то в нього ніяк не виходило, то війна, в них був онлайн, то цей коронавірус, вони онлайн сиділи, а це, наче в цьому році все нічого, так оце така біда. От і поки я з вами тут балакала, в мене вже допралася моя тюль. Зараз мені залишилось її тільки повісити. Пахуча така. Зараз я її повішу і точно вже на сьогодні буде все. В общем, з вами я на сьогодні прощаюся. От, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Я полізла вверх, а вас люблю, цілую, обнімаю.